Привіт-привіт! Поки зима ще не морозить нас, ми з Іваном вирішили розказати вам про найхолодніші місця на Землі. Звісно, усі рекорди б'є Антарктида. На території полярної станції «Схід» було зареєстровано мінус 89 градусів за Цельсієм. Але люди там не живуть. А от місто Оймякон, що в Сибірі, цілком обжите. Попри те, що там буває мінус 50 градусів за Цельсієм. Це що ж на себе треба одягати у такі морози? Щозими північна півкуля вкривається чарівною сніговою ковдрою, яку усі ваші однолітки використовують сповна. Ковзани, лижі, санки, сніжки. А для чого ж іще існують ці опади, скажете ви? Насправді, сніг виконує особливу місію у природі. Так, саме з початком снігопадів і появою засніжених поверхонь на нашій планеті встановився клімат, придатний для життя. Якби не сніг, Земля була б схожа на розпечену Венеру. Як відомо, сніг важливий в житті рослин і тварин. У природі все передбачено. Сніговий покрив захищає все від вимерзання. Це називається природна зимова ковдра. Вона захищає ґрунт і рослини. А в снігових заметах знаходять затишні місця звірі й птахи. Сніг має низьку теплопровідність. Він складається з 50% повітря і 50% кристаликів льоду. Якщо температура на дворі понизиться до мінус 30-20 градусів, то під снігом вона залишиться мінус 4-5 градусів. А звірі птахи почуватимуться, наче в теплій кімнаті. А з часу підживлювати їх жменькою снігу. Головне – донести його додому. Скільки зараз святкових спокус? Аж очі розбігаються. Ти про новорічні солодощі? І не тільки. Ялинки, гірлянди, свічки, маски. Де взяти грошей, щоб придбати все, що мені подобається? Але чи все тобі треба? Багато чого можна зробити власноруч. А головне, багато важливих речей ні за які гроші не купиш. Навіть той самий святковий настрій. А як з'явились гроші? Хто вигадав, що за цупкі папірці і монети можна придбати різний крам? Звісно, все почалось дуже давно. Відколи людина навчилась обробляти землю, вирощувати врожай та займатися ремеслами, з'явилась потреба обмінюватись товаром. І найпотрібніший товар згодом і став першими грішми. У Китаї і Бірмі до 20-го століття як засоби обігу ходили сіль і плитковий чай, в Дані Мексиці – мішечки з какао-бобами. Відомі факти використання для цієї мети – тютюну, зерна, рис, кукурудзи. Досить ходовими товарами були шкури, худоби, такі як кози, вівці, велика рогата худоба, яких тільки не існувало грошей як одиниць обміну. У племен Азії, Африки і Океані цю роль виконували черепашки каурі. У грецьких колоніях предметом торгівлі та вивозу була риба, пшениця і інші злаки. Тисячоліттями засобом обміну в Китаї слугували стандартні відрізи шовку. Найбільшими і найоригінальнішими вважаються гроші з острова Яп, архіпелагу Каролінських островів у західній частині Тихого океану. Вони й досі перебувають в обігу, хоча їх не можна ні носити, ні сховати в кишені. Це диски з вапняку з отвором у середині, в який можна просунути палицю для перекочування. Великі монети мають діаметр 3,5 метр і важать 5 тонн. Металеві гроші в різних народів мали подекуди чудернацький вигляд. В Італії – мідні сокири, у Зімбабве – бронзові дзвіночки, а в Китаї користувались грішми у вигляді мініатюрних лопат і ножів. Найдавнішими є монети з електруму, сплаву золота і срібла. Винахід монет, шматочку металу, визначеної ваги з зображенням або написами, відбулося майже одночасно у першій половині 7 століття до нашої ери у двох сусідніх регіонах – на західному узбережжі Малої Азії у Лідійському царстві і в Грестії на острові Егіна. Походження слова «монета» пов'язане з ім'ям Юноні Монети, дружини Юпітера за римською міфологією царя неба і землі. Оскільки після перемоги Риму над Піром було вирішено карбувати гроші тільки в храмі Юноні Монети. Зовсім незалежно від Європи з'явилися литі мідні монети в Китаї, де їхній традиційний вид – плоский кружок із квадратним отвором у центрі, навколо якого розміщалися ієрогліфи, зберігся до початку ХХ століття. Деякі монети виготовляли так майстерно, що кортіло зробити з них прикрасу.
На Україні серед жінок були популярні дукачі – намиста, оздоблені монетами. До речі, гривня теж походить від давньої прикраси, яку носили на шиї, тобто на загривку. Спочатку гривнями називали монети, а згодом і паперові українські гроші. Епоху товарних, тобто металевих грошей, змінила епоха паперових грошей. Як знаки вартості, повноцінних товарних грошей паперові використовувалися в обігу понад 1000 років тому. За даними історичних досліджень, паперові гроші вперше з'явилися в Китаї ще у 8 столітті нашої ери. У європейських народів паперові гроші стали друкуватися лише з 18 століття. Першою була Франція. Не дивлячись на економічне фіаско Франції, її прикладові пішла Австрія, потім Прусія. Солодощі, прикраси, настрій! Але ж які різдвяні свята без ялинки? Звичайно! Але в деяких країнах головною окрасою залишається не вона. Так, в Англії ще досі зберігся. Звичай прикрашати домівку омелою, плющем та гостролистом. У скандинавських країнах обов'язковим атрибутом Нового року є омела. Її гілочки вкривають червоною та срібною фарбою і прикрашають стрічками, підвищуючи потім до стелі. Доброго дня, шановні телеглядачі! Скоро ми будемо зустрічати Новий рік та новорічні свята. Але яке свято без головної ялинки? Сьогодні ми її створимо незвично. З тих матеріалів, котрі вони вже були вжитку, і ми їм даємо нове життя. Адже вони є, напевно, і в кожного із вас. Ми використаємо старі журнали, вони повинні бути без обкладинок. Окрім журналів, нам потрібен картон, клей, олівці, ножиці та пензлик. Мені допоможуть зробити ялинки учні Рівненської української гімназії Зоряна, Олександра та Назарій, які являються користувачами нашої бібліотеки. Отже, шановні дітки, ми зараз починаємо робити нашу ялинку. А щоб була наша ялинка гарною, цікавою, ми повинні використати два журнала, адже з одного журнала тільки виходить половина ялинки. Беремо листочок журналу, загинаємо до згину журналу, але так, щоб 2-3 міліметра було між згином і сторіночкою. Загортаємо один раз. Далі ми загортаємо другий раз цього ж самого листочка. І ось у нас виходить такий в кінці невеличкий трикутник, який загортається на задню сторону сторінки. Ось ми його і загортаємо. Так само ми поповторюємо нашу ялинку з решти сторінок. Загортаємо так само цей листочок, але треба обов'язково залишити 2-3 мм від згину журналу, для того, щоб нам було легко перегортати листочки. Отже, ми тепер зробили половину ялинки. Зараз ми подемонструємо, як вона виглядить з однієї сторони, яка пухнаста виглядить, і яка виглядить вона з другої сторони. Другу половинку ми робимо такий самий спосіб. Після того, як вже готова друга половинка, ми починаємо формувати в одну цілу ялинку. Для цього ми беремо пензлик і клей і починаємо змащувати нашу першу сторінку і останню сторінку клеєм, щоб була прикріплена друга половинка нашого журналу, але не до кінця, щоб ми могли смужкою прикріпити нашу восьмикутну українську зірочку. А тепер ми беремо другу половинку і з'єднуємо з першою половинкою. А тепер ми покажемо, що у нас вийшло. Так, піднімаємо
і формуємо наші бічні сторони, щоб наша ялинка була гарною та пухнастою. Залишилося нашу ялинку прикрасити. Беремо для цього картон і вирізаємо нашу українську восьмикутну зірочку. Але чому ця зірочка восьмикутна? Наші предки називали її Алатир. Вона використовується в колядно-різдвяних святах. Вона є символом колоріку українського циклу наших свят. Це є Коляда, Масляна, Великдень, Трійця, Івана Купала, Спасівка, Рожениці та Діди. Що це таке рожениці? Рожениці – це є богині долі новонародженої дитини. Вони оберігають кожну матір та кожну дитину, аж поки її не похрестять. Діди – це є душі предків. Беремо клей і клеїмо лише тільки до середини нашої зірочки. А тепер ми візьмемо цю смужечку, з однієї сторони намащуємо клеєм і з другої, і з'єднаємо нашу ялинку. Ось уже наші ялинки готові. Тепер на ваш розсуд можна їх розфарбувати або в один колір, або в два кольори. І я надіюся, що вони стануть прекрасною здобою вашої оселі. Ми разом з моїми помічниками бажаємо вам веселих свят. Спробуйте зробити ялинку і ви! На завершення програми маємо для вас з Олесею ще одну ідею, як прикрашати ялинкову композицію. Отож, кип'ятимо 4 склянки води. Додаємо у них 20 столових ложок солі. Тоді обережно у цей розчин опускаємо гілочки та залишаємо їх до повного висихання. Можемо притрусити гілочки залишками солі, що не розчинилося. І тоді грудочки інею будуть більшими. Веселих вам свят!